У селі Рокосово Хуського району розпочалася реконструкція із добудовою нових корпусів сільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Днями підрядник отримав дозвіл на початок будівельних робіт. Рокосівська ЗОШ – один із проєктів, який реалізовується в області у межах президентської ініціативи «Велике будівництво». Проєктна документація передбачає реконструкцію трьох блоків – недобудованого корпусу для старших класів та корпусу актового залу. На існуючих фундаментах планують збудувати корпус для початкової школи. Навколо закладу передбачено оновити асфальтне покриття, поставити бруківку, зробити благоустрій території закладу. На оновленому шкільному подвір'ї з'являться лавиці, смітники, висадять дерева. Завершити реконструкцію школи планують до кінця наступного року. Для реалізації проекту передбачено майже 37 мільйонів гривень. Лише цьогоріч на відновлення закладу освіти передбачено понад 14 мільйонів. З них з Державного фонду регіонального розвитку 10 мільйонів 550 тисяч. Ще 2,5 мільйони спрямують на об'єкт завдяки субвенції. Водночас до втілення проекту у життя долучилася і громада, передбачивши в цьому році співфінансування на 1 200 000 гривень.